У Геннадія Труханова хочуть забрати українське громадянство. Відповідний позов до суду подали політик Михайло Кузаконь та адвокат Вадим Оксюта. Вони кажуть, мають документи, які підтверджують наявність у Труханова російського паспорта. За допомогою спецслужб, зокрема ФСБ РФ, Труханов отримував такі довідки і приховував наявність громадянства, що він співпрацює з ФСБ, що він незаконно отримав як паспорт громадянина України, так і громадянство України. Серед вимог позову також визнання протиправною постанови про реєстрацію Труханова кандидатом на посаду Одеського міського голови. Адже, вказавши недостовірні дані про громадянство, він порушив чинне законодавство України, стверджують позивачі. І отримував паспорт він, і замінював особисто. І в 11-му році, і в 90-ті роки. Щоб було зрозуміло, що в нас мер, до цих пір ще мер, він публічно бреше всім одеситам.